Телеканал КРТ представляє. Нацкорпус вимагає заборонити в Україні діяльність партії Шарія та опозиційної платформи «За життя». Вчора праворадикали пройшли центральними вулицями столиці та провели мітинг під будівлею Міністерства юстиції. Раніше лідер партії «Національний корпус» Андрій Білецький заявив, що мета опозиційної платформи «За життя» та партії Шарія – розбурхати чергову «русскую весну». І пригрозив, що ці спроби, цитую, зустрінуться з гарячим українським елітом. Нагадаю, за останні тижні праворадикали неодноразово нападали на активістів партії Шарія, офіси ОПЗЖ, а також на журналістів. 25 червня у Харкові жорстоко побили Микиту Роженка, координатора місцевого осередку партії Шарія. З тяжкими травмами хлопець досі в лікарні. Микита не бачить та погано чує. Однопартійці розцінюють цей напад як замах на вбивство. Того ж дня в опозиційній платформі заявили про намір створити загони самооборони для захисту активістів від праворадикалів. І тут оці загони самооборони, от ми пригадуємо, що вони виконували функцію типу тупих матросів-желізняків. Ну так образно. А тепер, коли криша СБУшна виляється, провалюється, мінтовська криша теж? Ні, не спішіть. От, у всіх аналогії з Германією виникають. Там теж був і отряди Рема. І ну, із Фрайкора виросли штурмові отряди, ну, були отряди Ротфронта, отряди комуністів. Но в ситуації, коли государство буде грати на стороні нацистів, а нацкорпус – це нацисти, будемо називати речі своїми іменами. Ну, утиний тест. Якщо хтось ходить як нацист з факелами, якщо хтось зігує як нацист, якщо у кого-то вовчий крюк в символіці, то це нацист. Давайте назвати речі. І, до речі, якщо заборонена комуністична символіка, то чому нацистська не заборонена? Ні, ну вони ж, понимаете, от якраз подачі, очевидно, наших внешніх партнерів, от якраз... У себе вони не дозволяють внешніх партнерів. Так, це чисто латиноамериканські рецепти. Создання парамілітарних структур, які будуть душити опозицію. І в даному випадку, ну, із-за чого ЦРБО розвалився? Не тільки із-за демонстрації, що партія Шарія фактично бросила визов монополії правих на вулицю. Вопрос в том, что Шарий начал активно расти. Пока вот наши брендовые социологические компании, то, что они подают, ну, есть еще и закрытая социология. Пан Андрій, на что сподівається на той самий Шарий? Він за мене, до речі, дуже багато мені помогав, коли був в в'язниці, ну, розказував про мою біду, але... Коли ми ж прекрасно розуміємо, що за цими фрайкорами всіма стоять, що парамілітарна структура, державна підтримка, підтримка СБУ, кришування МВС, тобто Аваков, кажуть, стоїть за кришуванням нацкорпусу. А на що сподівається Шарій, коли він сказав, що він захопить вулицю? Ну, я думаю, это была эмоциональная реакция. Во всяком случае, пока вот таких непродуманных заявлений, как у Киева, со стороны Шария не было. То есть, ну, але чи припускаєте ви, що можуть існувати як виклик на ті вже на парамілітарні структури неонацистські, що вже можуть появитися відповідні, але у них в ситуації, коли СБУ, МВД, Нацгвардія будуть грати на стороні ультраправих, вони приречені. Апріорі проіграшна ситуація. Тому я би не спішив з такого роду заявлення. Понятно, що подобне лечиться подобним, але здесь надо політику, надо не теряти чувство реальності. Дякую. Пані Світлана, ми всі підводимо до того, що держава, яка втратила монополію на застосування сили, перестає бути державою. Чому ви вирішили, що тут лише, ми говоримо, лише на увазі мається монополія сил? Так, парамілітарні групування. В перші дні, коли з дружини йшли по Хрещатику, ми дуже багато експертів говорили, що якщо зараз це не припинити, далі воно буде як сніжний ком наростати і наростати. А чому ми не розглядаємо те, що якраз Андрій, пан Андрій почав, що це може бути тиском політичним на партії, які зараз демонструють зростання електоральних уподобань. Рейтинг у них зростає. І у партії Шарія. Не дивлячись на те, що показують нам картинку, що вони там 3% від області до області. То це може бути пінг-понг між Шарієм і Нацкорпусом, із Білецьким? Ні. А дивіться, опозиційна платформа «За життя» – це партія Медведчука, а вони зростають. Вони зросли, якщо порівняти 2019 рік і зараз, в два рази. Тобто ви говорите тоді, якщо так, працює Нацкорпус, працює на Зеленського? Це, ну, підождіть, це насадження атмосфери
страху, це залякування і вже фізичне побиття і знищення політичних опонентів. Але це було, при Зеленському такого ще не було. Ви забули про хлопця, якого в Вінниці побили. Йому цієї ночі робили операцію для того, щоб його врятувати. Там реально людина на межі життя і смерті. Харків'янин, в нього повністю всі кістки обличчя розбиті, його битою били. Це що? Щоб поспілкуватися на політичні теми або ідеологічні розбіжності. Людину хотіли фактично вбити. Тому питання, які ставить вже Анатолій Шарій, я не є його прихильником, але питання, з яким він звертається до гаранта Конституції, прав і свобод громадян на цій території, вони абсолютно логічні. А Офіс Президента знову ховає голову в пісок, як той страус, і чекає, що якось воно саме заспокоїться. Не заспокоїться, якщо не взяти під контроль оці всіх едельвейсів і прочее. Ви ж бачите, що вони публічно виходять, стають в стойку і говорять, що вони починають сафарі на людей. 21 століття. Як на нас дивляться наші західні партнери? Да, або взагалі, ви світ дикуни. Ми розпочинаємо сафарі на людей.